Про чергову справу повідомили сьогодні у військовій прокуратурі Криворізького гарнізону. Сьогодні на гарячому було затримано при отриманні неправомірної вигоди одного з дільничних інспекторів Довгинцівського району міста Кривого Рогу. Зазначена службова особа отримувала неправомірну вигоду не тільки за те, щоб не вказувати працівникам військового комісаріату, де перебувають особи, які ухиляються від призову на військову службу, в тому числі на строкову військову службу, а й отримувала грошову винагороду за те, щоб допомагати зазначеним особам в даному ухиленні. Цього інспектора, дільничного інспектора, було вилучено 1500 гривень, які він отримав від одного з призовників, саме за те, щоб сприяти йому останньому в ухиленні від проходження військової служби за призовом на строкову військову службу. Зазначена особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті зазначеного злочину передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією майна.